Вітаю телеглядачів Суспільного. В ефірі дебати Запоріжжя. І впродовж наступної години будемо обговорювати мовну ситуацію в Запорізькій області і те, чи може вона змінитися після прийняття Верховною Радою України закону про забезпечення функціонування української мови як державної. За Україну, за перемогу українську! Верховна Рада України 25 квітня 2019 року 278 голосами ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Представники опозиції подали 4 проекти постанов про скасування голосування за мовний закон. Втім, 15 травня закон підписав тоді ще президент України Петро Порошенко. 16 травня текст закону було опубліковано у газеті «Голос України». Це робить незворотнім набрання ним чинності. Ще до ухвалення закону про забезпечення функціонування української мови як державної, навколо документу почали з'являтися фейки. Наприклад, про створення мовних патрулів, котрі будуть штрафувати усіх російськомовних українців, або про те, що Україні тепер заборонять говорити російською. Це також неправда. Відтепер всі громадяни України, а також ті, хто хоче ними стати, повинні знати державну мову. Спілкуватись українською під час виконання службових обов'язків мають чиновники від президента і прем'єра до посадовців місцевих органів влади. А ще судді, адвокати, поліцейські, викладачі, медичні працівники. Причому закон не поширюється на мову релігійних обрядів і мову приватного спілкування, але передбачає використання української у публічному просторі, державному та комунальному секторах, у сфері обслуговування, у маркуванні товарів та послуг. Ще один фейк, пов'язаний із законом про функціонування української мови як державної, каже про те, що ЗМІ віднині будуть лише україномовними. Насправді це не так. Щоправда, за замовчуванням сайти мають завантажуватися спершу українською мовою, але, звісно, можуть також бути написаними іншими мовами. Втім, навіть після роз'яснення основних положень документу, противники закону продовжують вишукувати недоліки та звинувачувати владу у пригнобленні російської. Незважаючи на те, що закон про забезпечення функціонування української мови як державної фактично набрав чинності, українізація в Україні буде лагідною. Перехідні положення документу регламентують терміни, після яких невиконання положень закону матимуть наслідки для порушників. Я представляю наших сьогоднішніх спікерів. Владислав Мороко, директор Департаменту культури, туризму, національностей та релігій Запорізької обласної державної адміністрації. Костянтин Кулаков, редактор сайту «Час новин». Вітаю спікерів і нагадую правила дебатів. Вони відбуваються в 3 блоки. Під час першого блоку ви представляєте власні позиції, маєте по 2 хвилини на це. Під час другого блоку ви задаєте по 2 запитання своєму опоненту. І під час третього блоку вам задаю запитання я від імені редакторської групи. Отже, починаємо з вас, пане Владиславе. Як, на вашу думку, цей закон впливе на російськомовне населення і чому він корисний? Я б не дуже хотів, щоб ми розділяли з вами громадян України російськомовно, україномовно. Ми ведемо з вами мову про те, що був Верховною Радою врешті-решт прийнятий закон про функціонування української мови, про забезпечення функціонування української мови як державної. І сфера роботи цього, сфера впливу цього закону якраз і розповсюджується на державний сектор, розповсюджується на те, що держава вважає змістом свого існування. Як було вже, до речі, сказано коректно в вашому відеоряді, статтею, однією зі статей даного закону, визначається стаття 2 сфера дії закону, що дія цього закону не поширюється на сферу приватного спілкування та здійснення релігійних обрядів, порядок застосування кримсько-татарської мови та інших мов корінних народів національних меншин України у відповідних сферах суспільного життя визначається законом щодо порядку реалізації прав корінних народів. Що відбулося? Ми маємо Конституцію як основний закон, але Конституція – це у нас декларація принципів і прав. І завжди все, що було задекларовано в Конституції, з часом перетворювалося, розширювалося, розтлумачувалося законами. Наприклад, право на віру, право на власну політичну позицію розшифровувалося законами про релігійні організації, законами про політичні партії, де описувалося функціонування політичних партій, релігійних організацій в межах держави Україна. Так само і про цей закон.
Власне кажучи, основна мета цього закону була, як визначено, це захист державного статусу української мови, який закріплений Конституцією, це утвердження української мови як мови міжетнічного спілкування, забезпечення застосування врешті-решт української мови всюди в державних органах, і найголовніше, на кого воно розповсюджується як обов'язкова. Закон теж визначає ці категорії. Вони перераховані в законі, це три сторінки, я не буду їх повністю всі ці посади зачитувати, але це володіння державною мовою обов'язковим є. Для вищих посадових осіб держави, народних депутатів, державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників та заступників, службовців Національного банку України, офіцерського складу, військовослужбовців за контрактом, Національна поліція, правоохоронці, особи рядового сержантського старшого складу Національної поліції, прокурори, судді, які обираються. Тобто володіння державною мовою для цих категорій обов'язково. Причому обов'язковість володіння для цих категорій наступають після того, як закон вступає в силу. В законі прописано, що якщо люди працювали на цих посадах ще до прийняття закону, тих вимог, які там прописуються щодо знання певних рівнів там знання української мови, до них не застосовується. Це буде застосовуватися до тих людей, які претендують на ці посади. Тому, власне кажучи, цей документ регулює використання української мови як державне. Ну і найголовніше, які спірні моменти, я думаю, що ми з колегою будемо спілкуватися, тут є закон, я думаю, що читали всі ми його, є деякі моменти, які називаються прикінцеві положення. Так, дійсно, закон охоплює всі сфери, які вважає держава необхідними для утримання української мови. Це і культура, це і журналістика, це і судова система. Тобто це, ну, зрозуміло, і виконавчі органи, і представницькі органи влади. Є тут у нас така гарна стаття, і вона називається «Прикінцеві положення». Так ось ці «Прикінцеві положення» розповідають по всім пунктам, які ми з вами кажемо. В середньому дія цього закону, не дивлячись на те, що він вступає в силу одразу після підписання, вступає в середньому мінімальний срок – 2 роки, максимальний – 3 роки. Тобто всі ті статті, про які кажуть, якими будуть введені в дію лише через 2-3 роки. За ці 2-3 роки держава бере на себе зобов'язання, забезпечення для проблемних моментів навчання, переведення на українську мову. Тобто час для того, щоб зробити все так, як написано згідно цього закону, предостатньо. Від 2 до 3 років. Тому найголовніше, це треба закон цей дійсно читати, дивитися. В першу чергу держслужбовців, в першу чергу людям, які є в публічній сфері, і виконувати. Дякую. А ви вже попередньо вивчали, як буде контролюватися дія цього закону? Дія цього закону у нас тут окремо є дві категорії, які контролюють. Це, по-перше, через стаття у нас у розділі 7, це забезпечення стандартів державної мови. А можливо, ви, власне, якийсь це національна досвід, комісія, практична, не те, що в законі. Дивіться, це національна комісія, яка займається взагалі всіми функціонуванням української мови як явище. І також потім буде пропонується, вірніше, згідно цим закону, з'являється така посада, як уповноважений. Можливо, це якраз той фейк, який з'явився про мовні патрулі, тобто людина, яка контролює, як, наприклад, про закону про дотримання авторських прав, дотримання авторських прав. Так і ці уповноважені контролюють дотримання норм закону органами влади, судами і так далі. Тобто це якраз буде контролюватися. В який спосіб за межами держави, тільки виключно роз'ясненням, тільки виключно власним досвідом, верніше, власним прикладом. Зрозуміло, дякую. Пане Костянтине, тепер ваші 2 хвилини. Як, на вашу думку, прийнятий закон вплине на Запоріжжя і, можливо, на російськомовну його частину? Я скажу про те, чому я проти цього закону. На моє переконання, він є а. антиконституційним, б. він є потужною торпедою, яка запущена в українську соборність, і в. Ну, фактично, це савок. Тобто люди, які прийняли цей закон, риторично вони завжди протистоять Радянському Союзу. Ну, фактично, цей закон – це повернення найгірших практик пізнього Радянського Союзу, Савка. Ну, тепер більш докладно, чому я так вважаю. Що говорить цей закон? Стаття 6, розділ 2. Обов'язок громадянина України володіти державною мовою. Акцентую увагу на слові «обов'язок». Що говорить нам Конституція України? Вона говорить, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними та іншими ознаками.
Звертаю вашу увагу, закон зобов'язує громадянина України знати українську мову. А якщо він не буде знати українську мову, де-факто і де-юре він буде виключен з потужної сфери там, державного обслуговування. Фактично він буде позбавлений прав та свобод, які йому незалежно від мовної належності гарантує Конституція України. Другий аспект – соборність. Пам'ятаєте, в 2014 році сепаратисти та російська пропаганда стверджувала про те, що хунта страшна в Україні буде, я звичайно з іронією виголошую ці пропагандистські тези, буде витісняти з публічного простору російську мову. Вона буде дискримінувати російськомовних громадян. Ми відповідали на це іронією з одного боку, з іншого боку ми казали, запустили акцію «Українські ЗМІ». Єдина країна, єдина страна. Скрізь титрувалося двома мовами, підкреслюючи, що досить брехати. Ми використовуємо вільно в публічному просторі, в спортивних змаганнях, в друкованому слові російську мову, в телевізійних передачах. І ніхто тут не зобов'язує когось спілкуватися виключно українською мовою. І що ми зараз спостерігаємо? Ми зараз спостерігаємо те, що люди, які стверджують, що вони є на словах націоналістами, прийняли закон, а Петро Порошенко його підписав, яким вони дали пас сепаратистам, для того, щоб вони використовували у своїй риториці проти України цей закон, кажучи, а ми вас попереджали, що в Україні хунта буде витісняти російську мову. Ось. Ще аспект. Ми всі стверджуємо, Крим – це Україна. А що каже цей закон? А цей закон прописує, що в Автономній Республіці Крим, яку ми сподіваємося, що вона таки знов стане Автономною Республікою Крим, я теж на це сподіваюся, в Автономній Республіці Крим в публічній сфері, не лише в державному управлінні, а в публічній сфері, в діяльності державних та інших органів, підприємств використовується державна мова. Державна – це українська. Та кримсько-татарська. Ви уявляєте, який це подарунок російській пропаганді? Зараз вона розказує кримчанам, ви хочете в Україну? Пожалуйста, тоді попрощайтесь з русським язиком. Так ми цим законом сприяємо поверненню Криму в Україну чи ні? Як на мене, на мою думку, ні, не сприяємо. Ми цим законом фактично поділяємо українців. Як Ляшко нашому президенту, я голосував за Зеленського, не приховую. Говоріть українською мовою. На що він відповів? Не треба ділити українців за мовною ознакою. Я також дотримуюсь цієї думки. Україна повинна бути єдина від Сяну до Дону, і все, що її поділяє, а цей закон поділяє, він створює перешкоду для повернення і Донбасу, і Криму в Україну. Це шкідливо. Це закон шкідливий. І третій аспект – совок. Тільки дуже коротко, будь ласка. І третій аспект – це совок. Реально. Це дуже нагадує пізній Радянський Союз, коли там дружини ходили там, і збивали стілях і там різали їм джинси. Так і тут. Ви кажете, що мовні патрулі – це фейки. Тим не менше, тут є уповноважений з питань захисту української мови, в нього є секретаріат, в нього є представники. Хлопці, це насправді це і буде. Там мовні патрулі або їх інакше назвуть. Давайте не робити вигляд, що держава в сьогоднішньому глобалізованому світі може контролювати те, як і взагалі має право нав'язувати людині те, якою мовою їй послуговуватися публічно. Все. Дякую. Пане Владиславе, ваш опонент трішки перебрав з часом. Можете зреагувати, будь ласка, якщо або прокоментувати? Прокоментувати. Насправді це все політична тріскотня, словоблудя, намагання прикрити власне небажання спілкуватися українською мовою в побуті, в житті штампами про совок, про паси сепаратистам. Мені начхати, що кажуть сепаратисти там, тому що їм начхати на українську мову і начхати на те, що відбувається в Україні. Сепаратисти мають бути знищені.
У мене єдине питання. Ви далі 6 статті читали цей закон? Чи ви просто почитали, подивилися і вирішили розказати? Тому що все, що ви кажете про совок, про уповноваженого, це не розуміння суті закону. Уповноваженого і повноваження його ніяк не розповсюджуються на бідних сепаратистів і нещасних рускоязичних кримчан, які сплять і бачать, як би повернутися в Україну, але закон про мову їм це заважає. Хочу нагадати, що якраз російськомовне населення, яке не хотіло вивчати в Донбасі українську мову, знищувало українців. Я хочу вам сказати, що немає жодного росіянина або російськомовного громадянина України, який був вбитий за українську мову. І виключно за українську мову використання вбивали і в Донбасі, і вбивали, і в Криму. Тому, тільки будь ласка, не забувайте, що так само російськомовні українці... Я не перебував вас, будь ласка. Не треба прикриватися російськомовними українцями, які билися за Україну. Тому що вони на фронті, і від російськомовних українців, які зі зброєю захищають Україну, я не чую цих питань щодо української мови. Я не чую у них претензій до використання української мови. Я знову повертаюся. Якби ви читали цей закон, ви зрозуміли б, що він торкається виключно використання в державних установах, в представницьких органах, в судах. Пане Костянтине, якщо у вас є коментар, 30 секунд максимум, будь ласка. Чи переходимо до другої частини? Я не згоден з моїм опонентом щодо того, що цей закон торкається лише органів державної влади. В законі прописано використання у публічній сфері. Це спортивні змагання, це цілий ряд інших сфер, це ЗМІ. Тобто це не лише державні службовці. Повертаючись документувати, щоб воно не залишилося у голові. Але 30 секунд максимум, якби ви читали ласка. Закон, то ви бачили, що там воно йде відсотковим. Це те ж саме квотування. Взагалі, на мою точку зору, це позор для української мови, що ми її захищаємо квотами. В усіх і в ЗМІ, і в спортивних. Там написано, скільки використовується українська мова, скільки мов національних меншин, і кримсько-татарська, і всіх інших. Там все це прописано. Читайте закони, виконуйте. Не обговорюйте те, що кажуть п'ята колона в Верховній Раді, яка, не читаючи законів, вкидує в суспільство закон проти когось. Це не закон проти когось, закон, який тепер не дозволяє ігнорувати українську мову. Все, це основна функція цього закону. Дякую. На цьому ми завершуємо другу частину наших дебатів і продовжимо дискусію вже в другому блоці. Цієї частини ви маєте право задати по два запитання по черзі своєму опоненту. Пане Костянтине, розпочинаємо з вас. Перше запитання своєму опоненту, будь ласка. Ну, мій опонент стверджував, що я не читав закон. Я хочу сказати, що я його прочитав і навіть дещо занотував. Хочу зачитати мовою оригіналу. Навмисне спотворення української мови в офіційних документах і текстах, зокрема, навмисне застосування її з порушенням вимог українського правопису і стандартів державної мови, а також створення перешкод та обмежень у застосуванні української мови тягнуть за собою відповідальність, встановлену законом. У зв'язку з цим у мене запитання, чи буде згідно цього закону притягуватися до відповідальності відомий український прозаїк Лесь Подерев'янський, який спотворює українську мову, пересипаючи її російськими вульгаризмами та матюками. Пане Владиславе, відповім на ваше питання. Якби ви читали до кінця цей закон, то ви побачили, що там є такий самий пункт, як показав, перехідні положення. І в цих перехідних положеннях і в положеннях про Національну комісію та уповноваження виписано, що процедура застосування штрафних санкцій або цього закону буде описана окремим законом. А щодо мови шановного Подерев'янського, це якраз стаття 23, якщо не помиляюся, скоріше за все помиляюся, це стаття мови щодо культури, щодо використання української мови в культурі. Так ось там написано, що в театральних і видовищних закладах використовується українська мова за необхідності, вона, якщо треба російської мови, вона потім просто перекладається на українську або дублюється в інший спосіб. Я впевнений, що на концертах шановного пана, окрім його змістовної частини усної, також будуть видані брошури, там, де все це буде переведено, лагідною українською мовою. Коментар? Ви взагалі вважаєте доречним? Пане Константине, тоді це друге запитання, давайте ми по черзі задаємо. Тепер, пане Владиславе, ваше перше запитання до свого опонента, будь ласка. Як до
титульного представника молодої журналістики запитання, що треба зробити, щоб ви не один день, не в день української мови, спілкувалися на своїх сайтах українською мовою, а робили це постійно. Пане Костянтине, 3 хвилини. А взагалі, навіщо щось робити? Взагалі-то... Який відсоток українських мовних новин на вашому сайті? Ось я так. Ну добре, за рахунок як уточнення, так, добре. 0%. Тож, відповідь ваша, пане Костянтине. Ми пишемо новини тією мовою, якою послуговуються наші читачі. Для них більш зручно, більш комфортно користуватися російською мовою. Переходження на українську мову і нашого сайту «День української мови і писемності» і інших засвідчило те, що відвідуваність і читабельність новин падає. І ну, взагалі-то, як на мене, ми зараз живемо в глобальному світі, де і держава, і навіть, можливо, інші суб'єкти не можуть або майже не можуть нав'язувати свої правила гри там громадянам. Вони повинні підлаштовуватися під громадян, створювати ну, грати сервісну, так би мовити, функцію. Тому, власне кажучи, ваше питання для мене позбавлено сенсу. Я уточню, тобто у вас немає таких умов, за яких ви перейдете на українськомовну сайту? Ну чому немає? Ми законослухняні громадяни, і є закон, він вступає в силу. Ми, звичайно, або перейдемо на українську мову, або перейдемо на інший, або перейдемо на, ну, на інше місце реєстрації, що буде дозволяти нам і надалі поширювати новини російською мовою. Тобто, іншими словами, я не вмію, я не хочу, я не буду переходити на українську мову. Я прокоментую, тому що це я чув, коли розповідали, що будуть в кінотеатрах дубляж на українську мову. Тоді сказали, що все, кіно в ноль йде, зали пусті, там будуть тільки оператори, зали заповнені. Важливо не те, що ви використовуєте ту чи іншу мову, важливо те якість ваших матеріалів. Якщо ваші матеріали якісні, їх будуть читати українською. А коли ви моє прізвище з українського переводите на російську і переводите як країну, замість Марокко пишете Марокко, то це якраз каже про рівень ваших сайтів, про рівень вашого знання і української мови, і поваги до новин. Тому ноль – це якраз каже в те, що цей закон має функціонувати не через 2 роки, а вже зараз. Все. Пане Костянтине, якщо є коротка репліка і все. Чи немає? Тоді ваше друге запитання до свого опонента, будь ласка. Да, опонент мене запитав. Ну, моє, знову таки, мовою закону. Робочою мовою діяльності органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, ну і так далі. Тут перелічення йде, установ, організацій, є державна мова. Ну, мовою закону – це українська мова. На вашу думку, чи сприятиме ця норма повернення Криму до складу України? Я відкрою для вас таємницю. Українська мова в державній сфері вже давним-давно існує. І давним-давно виключно українською мовою є діловодство. Я більше вам скажу, що не дивлячись на те, що, як ви кажете, що Крим російськомовний, ті ж самі в науці – всі дисертації, статті з Криму захищалися українською мовою. І ні в кого ніколи не викликало це почуття якогось неповаги до власної гідності або до власних мовних прав. Жодним чином використання української мови, яка і так використовувалася всі ці роки в державних органах, не впливає на повернення чи не повернення. На повернення в Криму впливає єдине. До тих пір, поки буде існувати авторитарна російська імперія, Крим можна буде повертати виключно не гуманітарними способами, а військовий спосіб. Тому цей закон аж ніяк на вашу тезу не впливає про повернення чи ні. Це є проблема іншого характеру. Того, що 20 років, 25 років не звертали уваги на проблеми Крима. Те, що йшли на поводу і допускали тот відсоток російськомовний. Те, що не створили кримсько-татарську автономію, а робили вигляд якусь незрозумілу, такий в унітарній державі автономна республіка. Взагалі не зрозуміло, що це таке. Тому що тоді, в 96-му році, пішли ліві справи на компроміси. І ви це маєте знати і знаєте. Ми знаходимося там, де ми знаходимося. Ми знаходимося за 200 кілометрів від фронту.
Давайте все ж таки по суті сьогоднішньої дискусії. Я відповів, що українська мова має бути державною, незалежно це Закарпаття, чи це Крим, чи це Київ. Якщо маєте коментар, пане Костянтине, 30 секунд? Чи... Я не заперечую того, що українська мова повинна бути державною, більше того, підтримую цю тезу і... Стосовно, наприклад, відповіді, щоб більше ми звузились. Але, як на мене, цей закон, він фактично сприятиме, ну, з одного боку, він був прийнятий з політичних міркувань, щоб блок Петра Порошенка та його політичні союзники мобілізували свій електорат, набрали політичних балів, але де-факто він сприятиме розшаруванню нашої країни. Він підриває нашу країну замість того, щоб з'єднувати її, як дякую, він декларує. Тому він шкідливий для зрозуміло, України. Зрозуміло, ви це повторювали. Тепер, пане Владиславе, ваше друге запитання до свого опонента, будь ласка. На вашу думку, в який спосіб має захищати українська держава і чи вона достатньо захищає мови національних меншин? Пане Костянтине, 3 хвилини, будь ласка. Ну, власне кажучи, не приймати такі закони, про які ми сьогодні обговорюємо. Це вся відповідь, так? Так. Чи є ваш коментар, пане Владиславе? Є невеличкий коментар. Насправді, для того, щоб захищати мови національних меншин, треба робити те, що ми робимо всі, наприклад, в Запорізькій області. Це приймати що? Програми розвитку національних громад, це приймати програми розвитку національних шкіл. І так вам по інформації, у нас станом на 1.03.2019 року кількість закладів, там де українська мова, викладається. Коротко, будь ласка, коротко. У нас російськомовних і двомовних, у нас закладів приблизно десь 30-40% від загальної кількості шкіл. Тому насправді це закон, він захищає права і національних меншин, і захищає українську мову. Крім того, ну, це нам важливо, інша буде тема, інше питання. У нас захищаються права і болгарські спільноти, все, у нас захищається інше. Тобто це все гармонічно. Все, дякую. І на цьому ми завершуємо другу частину наших дебатів. Третя частина, де учасникам задаю запитання я від імені редакторської групи. Пане Костянтине, перше запитання до вас. Ви очолюєте російськомовний сайт «Час новин» або «Время новостей». Чи оцінювали ви вже ситуацію, скільки вам коштуватиме переклад матеріалів, а точніше дублювання їх українською мовою? Чи, можливо, ви дійсно перейдете повністю на українську мову? І яка ситуація складеться? Ви ж, напевно, вже обговорювали це. Нічого не коштуватиме, і я досить вільно володію українською мовою, і моя співробітниця також, тож ми досить вільно перейдемо на українську мову. Тобто, швидше за все, ви просто перейдете на українську мову повністю сайт? Скоріше за все, да. І дублювати не будете? Ні. Дякую. Пане Владиславе, до вас уточнення таке. В законі сказано, що друковані засоби масової інформації, якщо вони виходять російською мовою, мають дублювати тираж також українською мовою, саме про дублювання тиражу. Чи оцінювали ви вже ситуацію в цьому аспекті, і чи здатні наші газети також дублювати повністю свій тираж українською мовою? Чи вони також переходять? Я економічні ці ризики для газет паперових, власне кажучи, не розглядав, тому що, ну, насправді там мова йде про відсотки, які мають бути. І крім того, ця мова стосувалася більше тих газет, які згідно закону будуть розповсюджуватися по передплаті і зобов'язані, що по передплаті і україномовний має бути. Тому, але паперові газети, мені здається, вже поступово йдуть напевно, десь більше в минуле, і величезна кількість їх використовується тільки під час виборчих кампаній. Всі вже перейшли в ЗМІ, а шановний колега сказав, що це нічого не коштує, тому що насправді всі, хто виросли, живуть в Україні, українську мову знають достатньо. І зрозуміло, що перейти це писати українську мову нема проблеми. Є інші проблеми, чи є бажання політичне і моральне, це інша проблема, але вона ж не оцінюється грошима. Дякую. Тепер друге запитання обом учасникам. Зазвичай, коли говорять про регіональну мову, педалюють до російської мови саме. І якщо використовувати регіональну мову, то саме мають на увазі російську мову, здебільшого. Тож, запитання до обох учасників, але в певних аспектах. Пане Костянтине, чи оцінюєте ви такий момент, як певну, можливо, пропагандистський механізм, що
мовне питання в такому дискурсі використовується для пропаганди чи інформаційної війни? Що саме йде російська мова як регіональна? Не зрозумів вашого питання. Як ви оцінюєте, чи є ризики, що це пропагандистський механізм, коли розповідають про регіональну мову і її використання? Бо в побуті, взагалі, в ЗМІ часто говорять, що регіональна мова і дорівнює майже це російська мова. Не згадують про болгарську мову і тому подібне. Ну, звичайно, тема мови, тема етнічної належності, вона використовується у пропаганді. І я з вами погоджуюсь, що прийняття регіональних мов свого часу було одною з таких пропагандистських фішек проросійськи налаштованих політичних сил. Зараз так мовити, в контексті нашої розмови я хотів би сказати про інше. Мій опонент чи прораховував він таку вирогідність, що з переходом українських ЗМІ на українську мову... Все ж таки, по суті, запитання, чи ви, ну, фактично, ви не оцінюєте це як ризики, чи як ризики, що мова, регіональна мова – це російська? Я оцінюю ризики в тому, що коли українських ЗМІ зобов'яжуть перейти на українську мову, частина читачів, глядачів відмовиться від україномовного контенту і піде там, туди, де вона може отримати російськомовний контент. А російськомовний контент він може отримати на НТВ, на ОРТ і т.д. і т.п. І цей контент буде відповідний. Добре, а ви згадував вже ваш опонент про дубляж українською мовою фільмів в кінотеатрах. Тобто я продовжу все ж таки свою точку зору. Тобто ми фактично, ми, Україна, полишаємо російськомовне інформаційне поле без бою. Ми його здаємо російським ЗМІ. Це невірно. Добре, ви ходите на фільми з українським дубляжем? Так, задоволений. Як ви оцінюєте заповнені залі в цих? Можливо, змінилась вона? Ви відслідковуєте це? Я не відслідковую, оскільки я не ходжу щотижня, наприклад. Я можу сказати про свої відчуття, що я оцінюю досить якісний дубляж, тобто і я навіть, полишаючи кінозалу, роблю зусилля, щоб згадати, якою мовою йшов дубляж, спілкування з кінотеатру. Тобто досить якісно українською мовою. Так, можливо, і в цьому і проблема насправді. Якщо робити якісний український продукт, то не буде проблем з тим, що глядач там, чи читач буде йти від україномовних сайтів і шукати якусь альтернативу російської мови. Про що згадував пан Владислав? Можливо, в цьому є? Можливо, але тоді держава повинна не лише зобов'язувати, тоді держава повинна виділяти певні кошти на створення цього контенту. Україномовного. Це по-перше. По-друге, але все ж таки, все одно, мільйони громадян, які користуються російською мовою, вони нікуди не зникнуть. Вони все одно будуть потребувати у ЗМІ, в іншій публічній сфері послуговування російською мовою. Просто існує велика загроза того, що вони просто підуть за цим продуктом, але підуть до тих, хто цей продукт буде давати їм російською мовою. Дякую. Пане Владиславе, те ж саме запитання з акцентом про регіональну мову часто згадується і розуміють, що це саме російська мова. Яка ситуація з болгарською мовою чи з іншими мовами? Чому так саме російська мова, як друга регіональна? Дивіться, про друга регіональна мова за часів Партії регіонів, за часів реваншу імперсько-російського використовувалася дійсно інструмент політичного розколу країни. І мова велась для нашої території, для Запоріжжя, для Півдня і Східу України – це російська мова, для Закарпаття – це угорська мова, тобто там більша кількість цих людей. І акцентуючи на ці болісні точки, намагалися зробити регіональну мову. До речі, у нас ще й досі ж існують рішення обласних рад з попередніх скликань про створення регіональних мов, які обжалують прокуратура, але поки що облради не прийняли рішення про відміну цих. До речі, цим законом якраз вони просто прибираються ці всі рішення, тому що вони є незаконними. Щодо повертаючих ризиків, я хочу все ж таки нагадати, що в цьому законі написано, що російська мова і засобів з масової інформації не зникає. У нас тепер сайти україномовні і російськомовні.
При пошукові, коли ви вводите в пошук на території України, українська версія вашого сайту виходить перша, але у вас там є кнопочка RU, нажали і отримали якісне. А щодо якості, ви ж кривіте душею. Реально, подивіться, я вам скажу зараз цифри, ви запитували. Коротко, будь ласка. Та якщо ж там коротко, якщо про Україну. У нас, дивіться, відвідування кінотеатрів. В 2014 році ми бачили 202 тисячі глядачів. У 2018 ми бачимо 304 тисячі глядачів. Я хочу повернутися до того, що відпрацював. Пам'ятаєте, скільки було галасу, гвалту, теми? Я в цьому приймав очі, захищаюся, коли з'явилися квоти на радіо. Коли мова казали, та все, це загнеться. Перші місяці у нас з'являлися якісь такі суржикові композиції. Так? Коли брали в облі від Аплясова, наприклад, на Хіт ФМ мені подобається, і робили його якось динамічно, і казали, що забивали контекст. Але з часом почалася конкурентна боротьба. І зараз українські виконавці пісні конкурують, тому що почали робити якісний продукт. І їх купують. І згадайте, що вже на світових, і навіть на тих колишніх тернах СРСР, українські пісні очолюють рейтинги і співаються там, так, тому що стали якісно робити. Якщо ви напишете, пане те, що зараз ви вас запитати трохи від самого запитання. Читати хоч на українській, хоч на англійській мові. Головне – якість. Пане Владиславе, повертаючись до другої регіональної мови, як це часто говорять, що це російська мова, чи є проблема в тому, що історично склалося в Запорізьку область, саме завозили людей так з російськомовних територій, там саме з Росії? Чи дійсно, можливо, їх зараз будуть дискримінувати, що вони етнічні росіяни і вони тут мають проблеми з ніколи дискримінації за мовною ознакою, за національною, за релігійною в Запорізькій області не було і не буде. Питання щодо завезення російськомовного населення в Запорізьку область, воно не відповідає. Це дуже приємно нам, українцям, вірити, що завезли багато росіян, і тому всі заговорили російською. Насправді проблема була в іншому, що україномовне населення з села, потрапляючи в міста, перевчалося. Тому звідки така величезна кількість російськомовних. Я народився в Оріхові, я спілкувався українською мовою. Коли з батьками переїхали в Оріхів, школа була російською. І таких, як я, дітей було багато. Тому оце була проблема перевчання. А чи є утиски? Та які утиски російськомовних? Про що ви кажете? Зрозуміло. Дякую. Пане Костянтине, запитання до вас. Чи ви маєте приклади, якщо десь зустрічали, щоб унітарна держава там з тисячолітньою історією не захищала власну мову? Все залежить від того, що вважати власною мовою. Я вам приведу приклад Ірландії. Так. Там 99% населення спілкуються англійською. Ірландія від того втратила незалежність? Ні. Я не хочу сказати, що ми повинні рівнятися, наприклад, Ірландії. Проводжу приклад, візьмемо Латинська Америка. Вона вся спілкується мовою метрополії. Іспанська. Це унітарні держави. Окей, я відповів українська на мова у нас мова метрополії чи ні? Це ж наша рідна мова, так, з тисячолітньою історією. Тобто мається на увазі в такому випадку. Добре, якщо французи, наприклад, не будуть захищати французьку мову? То вони її не захищають. Якщо ви привели приклад Франції і взагалі Європи, то я вам хочу сказати, що ви трошки пропустили історичний поворот. Так, дійсно, і саме цей закон, це закон минулого. Це закон індустріальної епохи, закон, коли унітарні держави, користуючись тим, що держава в період індустріалізації грала першу скрипку, була першим актором, вона мала змогу нав'язати громадянам свої правила гри. Цей історичний поворот світ вже пропустив. Всі стверджують, і я з цим погоджуюсь, що держава на світовому рівні, вона поступово відмирає. Їй на зміну приходять транснаціональні корпорації, великі міста і відкритий світ. Сьогодні, коли українець мало заробляє в Україні, він просто мільйони зібрали валізи і поїхали до Польщі. Сьогодні, коли держава у нас в Україні намагалася заборонити користування контактом, ВКонтакті, що відбулося? Та всі включили VPN і користуються контактом. Коли намагалися заборонити вебмані, та всі користуються Тором і переводять вебмані, куди їм треба. Те ж саме, я думаю, відбудеться і з цим законом. Не треба робити вигляд, що держава може нав'язати українцям. Ми, Україна, не Росія. Це в Росії можливий це такий зрозуміло. Путінізм. Дякую. Якщо ми говоримо про Францію, то там відбуваються різні процеси. Все, там з одного боку підтримується мова, але з іншого боку відбувається відродження так званих регіональних мов. Але це окрема тема. Добре, я
зазначу глядачам, що мені підказує редакторська група, що в Ірландії насправді не розмовляють тотальна переважна більшість населення англійською мовою. 50 тисяч населення з 10 мільйонів користуються англійською. Ми уточнимо це все. Пане Владиславе. Захоплений Британією чи про Ірландію? Про державу Ірландія. Ну яку? Там, де, напевно, там, де захоплена Ірландія, англійською розмовляють. Добре. Ну зараз вона не захоплена Ірландія. Про що ви кажете? Ну Північна Ірландія. Ви кажете про Північну Ірландію. Наскільки пане Владиславе, так, він прямий. Добре. Пане Владиславе, до вас запитання. Роз'ясніть, будь ласка, вашу думку чи позицію стосовно побутового вислову, так і побутового аргументу, що мова не на часі, оскільки головне – це поїсти, попити і, образно кажучи, відновити економіку нашої держави. А вже потім, коли ми відновимо економіку, можна воювати за мову. Роз'ясніть, будь ласка, цю позицію вашу. Я не можу роз'ясняти цю позицію, тому що я її не підтримую, але я розумію, чому люди кажуть. Коли кажуть люди, що українська мова не на часі, вони зрозуміло мають на увазі, що виключно на часі російська мова і нав'язують цю свою точку зору, що я не хочу знати українську мову, я не хочу знати українську історію, я не хочу знати українську культуру, я не хочу розмовляти українською мовою, тому що я знаю одну російську, мені це зручно, це такий загальний. І не треба мене чіпати, мені треба поїсти, я не маю чого їсти, винна українська мова, і тому я поїхав у Польщу. Це все побутові такі речі, які не мають відношення до розвитку. Добре, повертаюся до цього знову таки закону. Ну, ми, будь ласка, щоб ми йшли по певним відповідям на запитання. Уточню, можливо, у вас є певні економічні аргументи, що українську мову використовувати потрібно в більшій мірі, що все буде корисно що, для кожного громадянина. До речі, перед цим ефіром я в Фейсбуці опублікував анонс, і одна із пані задавала питання, сказала, що не могла достучатися там десь до вас, і вона задала таке питання. Що зробити зі школи номер 28, яка має викладати на українській мові, але не збирається викладати, мотивуючи це тим, що вони фізмат, і відповідно українська мова там не на часі. Так от, дивіться, я з цією ситуацією зіштовхнувся ще до того, коли дитина навчалася подібному ліцеї математичному, там, де викладачі казали, що українська мова ніяка, вона не мова науки, вона російська мова. Але насправді ця проблема в тому, що вони знали тільки російську і не могли надати європейську, американську математичну науку. Таким чином, діти отримали секонд-хенд. Переклади нас росіяни, там якісь науковці десь щось перекладали, робили, і ми отримали з других рук інформацію. Ми отримували відсталу інформацію на роки. Треба вчити, і як у нас вчать в школу, українську, англійську, європейські мови. Зрозуміло, для того, щоб бути економічно конкурентними. Зав'язуватися виключно на російській мові – це в минулому. Тому що російська мова – це є мова відсталою, це є мова імперська. І відповідно, не треба розповідати, що причина всіх негараздів в Україні є те, що я розмовляю українською мовою, що мій батько розмовляє українською мовою. Проблема в іншому. І я погоджуюсь, що українська мова не зробить одразу нас процвітаючими. Пан Сімененко і пан Мороз теж розмовляли виключно класичною українською мовою, але зробили зла для країни більше, ніж російськомовний боєць на фронті, про якого зараз шановний колега згадував. Пане Владиславе, про 28-му школу ми отримали також запитання на наш редакційний вайбер. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію, оскільки там говорять, що купуйте книжки з темними обкладинками, щоб ми не будемо переходити на українську мову саме. Ну, це, напевно, треба прокоментувати ситуацію в Запорізькій мерії, тому що школи якраз їх на території Запоріжжя підпорядковані. Але я вам розповів, чому. А загалом ситуація це проблема, тому що насправді це проблема в тому, що викладачі, які не знають української мови, які не хочуть знати українську мову, навчають російською мовою. Я можу привести приклад іншої школи і зі своєї родини, коли мої племінники, які були в дитячому садочку, вчили українську мову, але за місцем проживання пішли в школу, яка на той момент де і зараз в воєнному містечку залишалася російська мова, і їх ось в ці роки перевчали з російської мови на російську мову. І це була проблема лише в тому, що викладачі не хотіли вчити українську. Це є проблема. Тут треба вирішити вже на місцях. Приниження української мови як не мови науки, це немає під собою підґрунтя. Вже давно математика в вищих школах розмовляє українською. Зрозуміло. Дякую. Пане Костянтине, запитання до вас. Ви неодноразово згадували під час цього ефіру, що російськомовне населення повинно мати доступ до мови російської, так? І вони можуть потім шукати російськомовні матеріали деінде, так? І не читати українську пресу і тому подібне. На вашу думку, водночас, чи не є це ризиком, що таким чином, якщо ми будемо толерувати саме російську мову
в публічному просторі, що це буде певним чином захоплювати український простір саме російськомовними культурою, піснями, книгами, і все це саме буде впливати на той самий сепаратизм, про який ми говорили. І в цьому є ризик насправді, якщо ми постійно будемо перебувати в російської мовній культурі загалом. Ні. Ну, по-перше, я хотів би почати з тої тези, що оголосив мій опонент. Він сказав, російська мова – відстала мова. А, пане Костянтине, все ж таки, прошу по запитанню. Да, чому це, саме? Ми перейдемо. Це дуже ключове питання. Будь ласка, відповідайте на запитання. По-перше, не варто, і прозвучала теза приниження української мови. Так ось, коли ми боремося за українську мову, всі ми, незважаючи на те, що ми опоненти, не варто, борючись за українську мову, принижувати іншу мову, в даному випадку російську. Це не відстала мова, це мова близько 200 мільйонів населення світу. І якщо наші діти будуть знати і українську мову, і російську мову, і англійську, якою в свою чергу послуговується близько 1,5 мільярда населення, ось це буде вірно, ось це буде правильно. Таким чином наші діти матимуть перевагу не над російськими дітьми чи ще якимось, а над тими дітьми, які зараз вчать у Сінгапурі, у Ханої, ще десь і англійську, і іспанську, і російську. А не так, коли мій син приходить до мене і каже, «Па, нам задали учить якого-то москаляку по літературі». Я говорю, «Как, в смысле, кого?» Та Гоголя какого-то, я говорю, ну, вообще-то он как бы не москаляк, а он родился в Україні, он писал об Україні. Завершуйте. Добре, чи будете ви радити своєму сину вчити китайську мову, якщо ви говорите вже про те, що 220 мільйонів розмовляє російською мовою? Найбільше носіїв саме китайської мови, якщо ви виходите вже з цієї логіки. Ні, я буду радити своєму сину оволодіти добре А. Українською, Б. Російською і В. Англійською та німецькою. Зрозуміло. А тепер все ж таки аргументуйте, чому російський культурний простір не буде впливати на настрої сепаратистів в Україні і це не становить ризику? Російський простір буде впливати на Україну і Україна буде впливати на Росію. В цьому світі ми всі взаємопов'язані. І Росія нікуди не дінеться. Все. І чим краще... Ще ми будемо знати нашого сусіда, який би він не був, гарний, поганий, але знання мови, вірне володіння цією мовою буде лише плюсом для наших дітей, для нашої країни. Все, зрозуміло, дякую. Я вам лише хочу нагадати, що в Українській Народній Республіці було 4 державні мови. Все, зрозуміло, дякую. Пане Владиславе, запитання до вас, зацитую, у статті перше означеного закону йдеться про таке. Навмисне спотворення української мови в офіційних документах і текстах, зокрема навмисне застосування її з порушенням вимог українського правопису і стандартів державної мови, а також створення перешкод та обмежень у застосуванні української мови тягнуть за собою відповідальність, встановлену законом. Яка відповідальність передбачена за це і чи буде така відповідальність потенційно застосована до чиновників, які будуть намагатися говорити українською мовою? А і не знаю, чи її можуть її трішки спотворювати. По-перше, щодо застосування тих чи інших норм, ми вже до цього розмовляли, що це буде виписано окремими положеннями про Національну комісію, яка стандарти буде вироблювати, і також про права, повноваження і дію повноваження, уповноважених згідно цих їх офісів, згідно цих цього закону. Щодо навмисного споплюження, ви ж розумієте, пам'ятаєте, тут іноді, от я сьогодні читав інтерв'ю Шкляра про те, що Азаров намагався розмовляти українською мовою, чим самим так от каверкаючи, її поважав її, тому що він намагався розмовляти. От мається на увазі, що проти такої азаровщини, там де просто знущання з української мови, поплюження наголосів, розмова по-українськи російським акцентом, це якраз і є приниження мови. Так, дійсно, так само, як і захист прапора, так само, як і захист тризуба від поплюження, так само і захист мови від поплюження. Це цілком логічно, тому що насправді достатньо є можливостей розмовляти, верніше казати, що це українська мова, український приклад, я не буду зараз їх приводити, це всі їх чули, але не мають відношення до української мови. Так, це має бути каране. Але в який спосіб, це вже визначить далі законодавці. Дякую. Пане Костянтине, запитання до вас.
скажімо так, процес та переходу там на більше використання української мови в публічному просторі зумовлюється також, що будуть безкоштовні курси української мови. Чи будете ви на них ходити, на такі курси, чи, можливо, ваші колеги і ваше ставлення до цього? Ну, я до володіння будь-якими знаннями ставлюся позитивно. Я не буду ходити, бо я досить вільно володію українською мовою. Але я можу задати запитання? Другий блок був для ваших запитань. Добре. Дякую. Пане Владиславе, але яка зараз ситуація з цими безкоштовними мовними курсами? Чи можливо вже якісь певні кроки до впровадження них в регіоні, чи це буде стартувати там пізніше? Я, коли йде мова і записуюся в закон, знову-таки про безкоштовні, це є один із запобіжників для того, щоб громадяни не казали, що вони хотіли вивчити мови, але не було грошей, тому вони на них не пішли. Але курси безкоштовні, курси на рівні факультативів існують. Я, наскільки пам'ятаю, от я ще в 90-му році, коли поступав в університет, там для викладачів якраз філфак робив безкоштовні курси. Тобто курси у нас україномовні, курси по володінню українською мовою існують весь період незалежності України. Тому, крім цього, існують програми розвитку української мови. Наприклад, наскільки я знаю, у колег по департаменту освіти є така програма. І там закладені, напевно, і кошти на існування таких подібних курсів. Є розгалужена мережа організації «Просвіта», яка теж залюбки це надасть безкоштовно. Тому курси, колега, коли каже, що він володіє, ну це ж так воно є, тому що держава забезпечує всім безперервним освітою можливість володіння українською мовою від дитячого садка через школу до університетів. Тому, ну, можливо, і не буде така величезна кількість не клієнтів, а людей, які захочуть на ці курси йти, тому що в Україні невелика кількість не володіє українською мовою. Зрозуміло, дякую. На цьому ми завершуємо третю частину наших дебатів і переходимо до підсумків. Шановні учасники, підбиваємо підсумки. В цій частині маєте час сказати, що не встигли сказати, або ж відреагувати на певні доводи, які вас навпаки переконали вашого опонента, або ж які не переконали. Пане Костянтине, розпочинаємо з вас, будь ласка, півтори хвилини максимум. Як на мене, цей закон, він є прекрасною ілюстрацією відомої фрази, відомого звороту «как слон в посудной лавке». Держава в черговий раз залізла на ту територію, на яку їй не варто, на інтимну певною мірою територію. Що ми знаходимо в цьому законі? Ми в цьому законі знаходимо створення якогось уповноваженого з секретаріатом, представниками, фактично карний апарат, який буде відстежувати порушення мовної політики, яку в свою чергу ці стандарти, вдумайтеся, мовної політики буде створювати певна національна комісія. Мовою закону тут сказано, що завдання закону – це запобігання вульгаризації та змішування її, тобто мови, з іншими мовами. Хлопці, да хто ви такі, щоб визначати, як громадяни нашої країни, як, з ким будуть спілкуватися? Хочуть вони спілкуватися з суржиком, а це теж певна мовна форма української мови. Хай спілкуються суржиком. Хочуть російською, хай спілкуються російською. Державі не варто залазити на цю територію. Все, дякую. Пане Владиславе, ваші півтори хвилини, будь ласка. Я, напевно, для декого відкрию величезну таємницю, але розкажу, що і новину, що класична і українська, і російська мова не формувалася з недр народних, а була створена в 19 сторіччі, десь раніше, десь пізніше, саме представниками української або тієї ж самої російської еліти, які вважали і робили її класичною, так само, як і правопис. Тому існування національної комісії, про яку тут мова йде, якби ви її читали і вичитували її в повноваження, це якраз і є існування класичної української мови. Спілкуватися на суржику – нема питань, ніхто не забороняє, якщо ви себе не поважаєте, спілкуйтеся з суржиком, або якщо у вас не вистачає розуму вивчити в школі українську мову – це ваша проблема. Але Національна комісія якраз і займається питаннями функціонування української мови як явища, як класичної української мови. Тому даний закон є на часі. Даний закон захищає українську державність, тому що основою державності будь-якої є її історія, мова і культура. Там, де російська мова, там, де російська культура, там, де російська церква, завжди присутній елемент
Російської імперії. Постімперіальний злам, постімперіальна травма в душі, в голові багатьох, вже я дивлюся, і в третьому поколінні ще не проходить. Сяєва імперія нікуди не поділася. Ми маємо розбудовувати власну державу з власною історією, повертаючи, з власною мовою. Нема бажання спілкуватися українською мовою, вивчити її. Знайдіть собі сили не пропагувати штампи Російської імперії. Все, дякую. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми обговорювали мовну ситуацію в Запорізькій області в контексті прийняття закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. І нашими гостями були Владислав Мороко, директор департаменту культури, туризму, національностей та релігії Запорізької облдержадміністрації, та Костянтин Кулаков, редактор сайту «Час новин». До зустрічі на Суспільному.